Пандемія коронавірусу. Новий день, нові цифри. Минулої доби в Одеській області зафіксували 18 нових випадків інфікування. За весь час карантину в регіоні COVID-19 підтвердили понад 140 тисяч разів. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що минулої доби від ускладнень інфекції ніхто не помер. Загалом же за час пандемії вірус забрав життя 2990 жителів регіону. А ось побороти недугу минулої доби вдалося ще 53 особам. Триває й вакцинація. 7 липня перше щеплення від коронавірусу отримали 1972 жителі Одеської області.